День пам'яті для батьків, які втратили своїх дітей. Такий захід уже вчетверте проводить благодійний фонд «Таблеточки». Аби підтримати один одного, тут раз на рік збираються батьки онкохворих дітей, друзі, волонтери, психологи. Так, кажуть, легше пережити втрату. Про історії боротьби за життя Любов Кукла. Це невозможно прийти в себе. Аби хоч якось розділити своє горе, на цю зустріч їдуть батьки з усієї України. Батьки, які втратили своїх дітей в боротьбі з раком. Мы болели 6 лет, у нас опухоль головного мозга, ушел Олежик, ему было 12 лет. Тож половину свого життя хлопчик не жив повноцінно, а боровся. І в Україні, і в Росії. Та коли рак все ж здолав Олега, боротися за життя довелося його мамі Яні. Щоправда, тепер уже за своє, адже жінка втратила сенс існування. Люди, которые не прошли через это, они не могут это прочувствовать, что чувствуешь ты. Ну, нам сочувствуют, нам сопереживают, но почувствовать то, что чувствуем мы, родители потерявших детей, это невозможно. Можливо, лише коли сам відчув подібний біль. Родители, которые приезжают, некоторые уже не первый год, кто-то присоединяется первый раз, они приезжают сюда для того, чтобы вспомнить детей, которых они потеряли от рака. Но что самое главное, они встречаются с такими же родителями, которые пережили подобное горе. Так вам не розплакатися. Ольга Червецова поховала свого сина Романа минулого року. Коли їм повідомили про страшний діагноз – саркому, Ромі було усього 17. Він учився в педагогічному коледжі у нас в місті, спортсмен, своего рода немного знаменитый в нашем городе был, одерживал, говорится, разные награды и мечтал в спорте сделать карьеру. Та життя склалося інакше. Після страшного вироку Роман прожив лише рік. Хворобу було не здолати. Невозможно быть счастливой после ухода единственного ребенка. Да, я про свою историю. Тем более у меня личная моя жизнь отягощается тем, что я сама сирота с 13 лет. У меня просто никого нет, и сын был для меня всем, да. Вселенна, я не знаю, небом, сонцем. Тож, аби не втратити розум, звернулась по допомогу в благодійний фонд «Таблеточки». З жінкою відтоді постійно працюють психологи. Допомагали їй під час хвороби Романа і тепер, коли хлопця не стало. О чому я спрашиваю? Перші слова. Перші слова, як ви сьогодні? И это важно, потому что вчера было плохо, завтра может быть по-всякому, и поэтому мы не можем говорить про перспективу, нам нет смысла говорить про вчерашний день, мы можем концентрироваться только на сегодня. Така праця важка, але плідна. Це, до речі, на своєму прикладі довела одна з жінок, життя сина якої забрав рак. Мне 44 года, но, честно сказать, я мечтаю, я бы хотела еще мамой стать. Вот здесь вот внутри у меня столько нерастраченной любви осталось. Тож правило, что життя продовжується, працює. Головне – вірити та не здаватися. Есть вопросы первоочередные, есть длительного решения, но всегда можно что-то сделать. Пока мы живы, можно что-то сделать. Любов Кукла, Володимир Шалоименко та Даніель Косаковський. Подробиці – телеканал «Інтер».